Вітаю вас, шановні. Сьогодні у зоні особливої уваги вода. Так, на дворі спека, та й навіть не без спеки, без води, як казав класик, ні туди і ні сюди. Ми говоримо із директором комунального підприємства «Водоканал міста Ужгород» Станіславом Карташовим. Пане Станіславе, я вас вітаю. Вода, особливо для Ужгорода, тема перманентна і навіть не варто, напевно, озвучувати, тому що знайомі для всіх – це якість, це тарифи, це стабільність водопостачання. І для себе, я хочу з'ясувати, і думаю, що і для глядачів, що таке водоканал міста Ужгород? За що ви відповідаєте? В яких межах вашої відповідальності? Водоканал сьогодні – це підприємство, яке забезпечує водою все місто Ужгород, яке охоплене близько 95-96%. Де подається вода з двох зон забору води – це Минайський водозабір і насосно-фільтрувальні станції, права частина міста з каналу. Де після доочистки, доопрацювання з цією водою мешканці її отримують. Ну і відповідно комплекс насосних станцій, які це все забезпечують, відповідний комплекс каналізаційних насосних станцій, які це все направляють на очисні споруди міста. Два роки тому було прийнято рішення щодо зміни системи каналізаційних мереж міста Ужгорода в статус загальнословних. Умовно, всю дощову воду, яка потрапляє через систему зливової каналізації до нас на насосні станції, ми практично перекачуємо на очисні споруди, доочищуємо, доводимо до тої якості, яку ми можемо скинути відкрите джерело річку Уж, і далі співпрацювати вже з цим всім. Ми маємо кілька проблем, які пов'язані, і от за мої, вже скоро 30 років роботи в журналістиці, скажу відверто, і для вас це не секрет, і не відкриття, що вони повторюються з року в рік. Ну, перше, це зношена система і водопостачання, труби. Я жінка, можу собі дозволити говорити не термінологією вашою. Зараз ми бачимо і принаймні чуємо про те, що відбуваються зміни і внутріквартальних мереж. Це стосується в тому числі і системи, якою ви займаєтесь? Звісно, обов'язково. Ми маємо розуміти, що ще за радянських часів водоканал був планово-збитковим підприємством. Тобто плануємо, що воно… Планово-збиткове. Для того, щоб вийти на рівень тарифу, який дасть можливість вчасно лагодити, експлуатувати відамортизовані мережі, це має бути закладений кошт, якого на сьогоднішній момент немає. І лише силами за останні буквально два роки переговорів з попередньою владою, старим депутатським корпусом, новим депутатським корпусом, ми знайшли якусь спільну мову і під цільові проекти, які забезпечені програмою, проводимо ті всі мероприємства. Досить масштабні, великі і так далі. Тобто, умовно, перед кожним переведенням території до нормального стану, асфальтування, бруківка, ми виставляємо з своєї сторони умову заміни каналізаційно-водопровідної мережі. Для того, щоб, якщо вже це зробити це один раз, не ближайше 30-40 років. Тому що робити... Це логічно і зрозуміло навіть мені, що для того, щоб спочатку зробити те, що під землею, а потім... На початку року ми зробили паспортизацію вулиць міста, які попали в план благоустрою на 2016-2017 рік. Погодили це з міською владою, зробили деякі перекидки по фінансовій частині. І зараз планово йдемо по тих вулицях, які вони приводять до ладу. По зовнішньому вигляду, ми з своєї сторони, силами підприємства, без залучення підрядних організацій, щоб ні для кого це не було секретом, приводимо до ладу ті всі мережі. Принаймні, минулого року багато говорилося про план, якщо дозволити, порятунку водно-каналізаційної системи. Мова йде про європейських експертів, які три базові міста і підприємства, аналогічні вашому, в Закарпатті визначили і запропонували свій план порятунку. Це очисні споруди, це поетапна заміна всіх підземних комунікацій і була пропозиція проведення додаткового ще одного каналу постачання води з Минаю. Значить, 2014 рік – це початок співробітництва з угорською стороною в рамках роботи «Ужгородводоканал», «Мукачеводоканал» і «Береговодоканал» по розробці техніко-економічного і техніко-інвестиційного обґрунтування, взагалі стану системи, стану водоканалу, економічної ситуації, відповідності тарифу, енергоспоживанням і так далі. Якості, я сподіваюся, води також. Так, за кошти, за європейські грантові кошти ця робота була зроблена. Ми отримали європейський висновок,
який на сьогоднішній день сума, яку необхідно інвестувати в Ужгородський водоканал, в межах 350-360 мільйонів євро. Це шалені гроші. Загалом? Загалом, так. Це щоб довести це підприємство до рівня, ну, скажімо, середнього європейського міста по системі водопостачання, водовідведення. Значить, ці документи лягли як вихідні дані. Запропоновано було ще попередню владу співпраці з Європейським інвестиційним банком. Потім був період виборів, воно трошки розтягнулося в часі. І зараз буквально за останні півтора-два місяці здовже силами нової команди, яка прийшла, розуміння того, що є дійсно проблема, ми повернулися до цього питання. На сесію зараз якраз на 14 число виходить рішення щодо фінансування інвестиційного банківського ТЕО за кошти міської ради, щоб ми могли прийняти участь вже в підтвердженні фінансування на перший етап, в який ми включили будівництво нових очисних споруд для міста Ужгорода потужністю 50 тисяч метрів кубічних на добу, часткову заміну основних мереж по місту Ужгороду і реконструкція Минайського заводу та насосно-фільтрувальної станції. Ці проекти всі мають бути незбиткові на протязі 30 років. Тому, якщо ми вкладаємо в ці напрямки кошти, за 30 років, за рахунок зміни технології, економії на тарифі і так далі, вони мають самоокупитися. Відповідно, це не повпливає на тариф. Якщо це все така ідея. Ну, ми залежні від курсу євро, ми залежні від національної комісії, яка приймає рішення щодо залучення цих інвестиційних коштів чи відмови у них. Ну, це шлях, яким ще треба досить довго йти. Ну, скажімо, є надія, що в жовтні місяці буде перший розподіл по підприємству по Україні, і ми попадемо на перший транш в 25 мільйонів гривень, не гривень, обичаюсь, євро, по тих напрямках, які я вже перерахував. Ну, принаймні, те, що зараз відбувається в Ужгороді, оця заміна, вона йде в системі, тому що мені так якось, розумієте, хочеться зрозуміти, що є загальне визначення, а те, що робиться зараз локально, як я розумію, так, це локально, воно все-таки вкладається в цю стратегію, називаємо її так, визначення. Ну, знаєш, ми маємо зрозуміти, що система, яка вже практично 100% зношена, то будь-яка точка, в яку вкладаються кошти по заміні або по ремонтних роботах, це необхідні речі, які ми можемо лише погоджувати з тими іншими напрямками міської ради, які треба робити першочергово. Отак воно і рухається. Кошти в підприємства зараз залучаються на 2016 рік в межах інвестпрограми близько 3 мільйонів гривень, трошки більше. За рахунок коштів міського бюджету затверджена програма на 11 мільйонів гривень, в яких присутні кошти на закупівлю довгоочікуваної спецтехніки. Це два нових екскаватора, ще одна одиниця спецмашини для прочистки санації каналізаційних мереж. Для того, щоб ті міроприємства, які ми запланували, можна було реально, оперативно робити і проводити до ладу. Що складається тариф? Для мене, як споживача, щоб я зрозуміла, що закладається сюди і хто визначає? Значить, тарифом у нас займається єдина структура, це наш ліцензіат. Національна комісія з питань регулювання ринку енергетики та комунальних послуг. Це загадковий Київ, який визначає в межах якого ми повинні існувати. Він не загадковий, це структура, яка, в принципі, контролює як по Україні, так і десь точково, так називаємо, щоб не було зловживань з боку підприємства щодо встановлення складових тарифів. Вони передивляються середньозважні ціни на комплектуючі, на всі ті матеріали, ГСМи, заробітну плату, яка закладається в інші види тарифних складових. Десь є питання, по яких ми постійно з ними не знаходимо спільну мову. Десь є питання, де взагалі вони направляють нас в більш правильне русло. Ми маємо розуміти ще таку річ. Якщо Національна комісія приймає для підприємства певний тариф, і цей тариф не є об'єктивний і економічно не обґрунтований, вони би мали нести відповідальність за відшкодування тієї різниці, яка виникає щомісячно. Так? Якщо до 2016 року у нас діяла програма відшкодування різниці в тарифах за державні кошти, то за умовою Міжнародного валютного фонду отримання Україною всіх траншів, які приходять, лише за беззбитковістю тарифу і відмови від дотації
комунальних підприємств в частині водоканалу в основній масі, теплоенерго також там досить вагомий процент займає, відшкодування цієї різниці в тарифах. Тобто зараз це все з 2016 року лягло на плечі Ужгородської міської ради. Постійні перемовини з депутатським корпусом, з мером міста, з заступниками. Тобто міська рада затверджує ці тарифи? Не затверджує. Вона не приймає навіть участі у встановленні цих тарифів. Тариф встановлюється, розраховується силами підприємства планово-економічного відділу і відстоюється на рівні Національної комісії в Києві. Ціна... Ми ставимо до уваги, скажімо так, ми ставимо до уваги мера міста, профільних заступників і громаду, що з певної дати йде затверджений тариф, який відстояний. Ціна води в Ужгороді висока? Якщо давайте порівняємо от з містами аналогічними, будь-якими містами, не знаю, некоректно, напевно, із Києвом, тому що там заробітна платня значно вища. Трошки не так, тому що закладається прив'язка до мінімальної заробітної плати. Угу. Ми маємо розуміти, що підприємство комунальне. Ми не можемо поставити заробітну плату сантехніку, відштовхуючись, наприклад, від якоїсь ринкової усередньої заробітної плати. Тобто йде мінімальна заробітна плата, по якій йдуть накрутки там, по профілям, по категорії, по вмінню працювати. Значить, не будемо в це вже досить глибоко включатися. Значить, порівнюючи з іншими містами, треба порівнювати з містами, де більш-менш однакова система організації водопостачання і водовідведення. А вона буває різною? Звісно. Я ж на початку сказав, що у нас водопостачання йде з двох водозаборів – поверхневий і підземний. Підземний водозабор знаходиться на певній відстані від міста Ужгорода. Відповідно, резервуари запасу, так, затрати по електричній енергії для транспортування цієї води з Минайського водозабору на резервуари і на абонентів міста Ужгорода – це вагомі затрати і безальтернативні. Тобто, якщо розширяти подальший розвиток водоканалу, треба робити досить серйозний ухил в сторону розширення Минайського водозабору, оскільки якість тої води, яка приходить з Минаю, на порядок краще з тою, що зараз йде з насосно-фільтрувальної станції поверхневого забору. Але знову ж таки, дуже багато міроприємств ми проводимо по НФСу, по фільтрації, для того, щоб цю воду вже довести до того рівня, який дійсно можна споживати з-під крана, скажімо так. Яким чином розраховуються люди? Ну, ясна річ, що ситуація економічна не додає нам оптимізму, і інформація, будь-яка інформація про збільшення тарифів, а ми її отримуємо фактично кожного місяця, вона і бентежить, і дратує, і лякає. То як взагалі в Закарпатті вони такі дисципліновані достатньо люди, чи у вас інше? Ну, трошки інше. В Закарпатті люди дисципліновані в тому напрямку, коли структура, яка надає якусь послугу, має реальний вплив на цього абонента. Енергетики мають право відключити боржника. Газовики мають право відключити боржника по будь-яким аварійним ситуаціям. Це загроза мешканцям і так далі. Так далі. Водоканал єдиним джерелом нормальним, який є впливовим, дійсно, це робота через суд і через виконавчу службу. Або від'єднання системи водовідведення, тобто каналізації від кожного конкретного абонента. Якщо це, напевно, неможливо, я так собі це можливо, можливо, ми десь працювали з цими питаннями, але житловий фонд в місті Ужгороді знаходиться дуже в поганому стані, навіть ті всі вентиляційні шахти, через які цей доступ відбувається до помешкання. Угу. Нема технічної можливості зараз це забезпечити. Були моменти, коли навіть працівники ЖРЕРів самостійно захаращували проходи, через які ми могли добиратися до боржника. Закидали там будівельним сміттям, цеглою, чим завгодно. Тобто єдиний механізм – це суд, рішення суду, виконавча служба, примусове стягнення, так його називають. А є такі у вас приклади? Прикладів дуже багато. Щоб ми зрозуміли... Через суд навіть? Звісно, щоб ми зрозуміли, зараз заборгованість населення по місту Ужгороду складає близько 13,5 мільйонів гривень. Це лише населення міста Ужгорода. Побутовий споживач. Так, це споживач, який отримав послугу і за неї не розрахувався. Ну, 100% казати, що ця сума підтверджена 100%, ми не можемо, оскільки зараз ми запустили нове програмне забезпечення, новий розрахунок, нарахування і так далі. Кожен абонентський рахунок вичищається. Ну, нехай там є 10%
тих, тої невідповідності. Але навіть при 10% ця сума все рівно балансує на рівні 11-11,5 мільйонів. Рівень проплат коливається від деяких місяців 100-105% до 70-75%. Це знову ж таки залежить, як це не банально звучить, і свята, і діти в школу, і садочки, і відпустки, і таке інше. Тобто є досить багато факторів, які впливають на рівень проплат. З кожним роком це прослідковується, це видно по аналізу. Відка певна циклічність. Так, по аналізу попередніх років, тобто нема 100% оплати. І ще один момент, тариф, який у нас встановлений в березні місяці 2015 року, в момент встановлення вже був економічно необґрунтований. Оскільки нам встановили там 20 березня, якщо не помиляюсь, цей тариф, а 21 чи 22 енергетикам встановили наступний тариф, який вже не відповідав закладеній сумі в цьому. Після цього підвищення не було. Було коригування в лютому 2016 року щодо лічильників. Теж проблемне питання, яке, можливо, проговоримо. До рівня 13,75 – це з використанням так званого внутрішньобудинкового фонду, де на плечі підприємства взялися певні зобов'язання щодо демонтажу, зворотньому монтажу, державній повірці лічильника і організації цих процесів через банки, через все інше. Рухаємося в цьому напрямку. Дійсно, треба один раз навести в цьому лад. Близько 500-600 лічильників в місяць ми своїми силами і спільно з ще знайменими організаціями проводимо. При рівні... Маєте на увазі, це контроль, так? Чи це контроль, потрібно? Це контроль лічильника. Угу. Який вже встановленого? Встановленого лічильника, який підтверджує, що лічильник працює справно, чи з ним є якісь проблеми. По кількості абонентів 42 тисячі загальних абонентів по водоканалу, з яких постійно працюючих 35-36. Можемо поділити на об'єм, який робиться в місяць, і вийти на той об'єм. Да. Що ця ситуація перманентна, тому що поки ви дійдете до останнього лічильника, вже можна підійде, буде, вже можна починати. Підійде термін для перевірки попереднього. Воно лічильник – це об'єктивна фіксація використання води, і чи всі їх мають, і чи це необхідно робити? Значить, забезпечення лічильниками абонентів фізичних осіб по місту Ужгороду знаходиться на рівні 94% з лишнім. Ну, так це непогана цифра. Але лічильнику... Розінь. Є лічильники, які рахують адекватно, які не знаходяться під впливом магнітів, які люди масово купляють, повірте ми, деякі випадки навіть і по перевізникам бачили. А є лічильники, які треба просто зняти і виконати. Але ми цього не можемо зробити, оскільки в тій нормативній базі, яка зараз на Україні присутня, цей лічильник абонент може використовувати. Угу. То ми співставляємо цифри трошки по-іншому, може теж з деякими розбіжностями, але ну, похибка всюди, я не думаю, є середній, що можна. Є середній об'єм споживання води людиною в місяць. Якщо за нормою споживання це 8 кубів, то по факту по розрахунковому лічильника в місті Ужгороді ця цифра балансує на рівні 3,5-3,7 куба в місяць. Тобто людям по определенню, знову ж таки, застосую, вигідно ставити лічильники, так? Однозначно вигідно ставити лічильники, це буде явна економія, ще коли в квартирах прописано 5-6, а проживає 2-3, то вони платять по нормі нарахування, це досить серйозні вже гроші на сьогоднішній момент. Так, лічильник об'єктивно рахує об'єм спожитої послуги. Ще колись мені наводили, ви розумієте, що я не вперше говорю на цю тему, хоча якісь речі забуваються, якісь повторюються. От я пригадую, що таке порівняння колись наводилося, скільки води піднімається і скільки зливається. Оця різниця існує, незрозуміло, куди вона, звідки береться і куди вона йде, зрозуміло. Питання цікаве, не можна співставляти в межах міста Ужгорода цей баланс, оскільки є досить багато підприємств, організацій, приватного сектору, який має свої власні свердловини. Проконтролювати загальний об'єм піднятої води з їхньої сторони ми фізично не можемо.
Також ми не можемо проконтролювати об'єм дощових стоків, які попадають в нашу систему. Якщо дивитися по обліку, то баланс води в середньому у нас виходить до 50 тисяч метрів кубічних на добу. Це прийом стоків на очних спорудах. Але коли йдуть дощі затяжні, то ця цифра в деяких варіантах знаходиться за межею 70-72 тисячі. Чіткий аналіз зробити в цих умовах, я вам скажу, неможливо. Лічильниками у нас обладнано весь перший підйом, тобто ми знаємо, скільки води ми піднімаємо. Лічильниками у нас обладнано об'єм, який ми приймаємо в нічних спорудах. Але цей баланс, лише дуже сильно технічно підковані спеціалісти можуть щось співставити і дати якесь заключення. Але він не є коректним. Він не є коректним. Для того, щоб це прорахувати, це треба мати вузли обліку на кожній насосній станції, по воді, на кожній насосній станції, по каналізації. Це колосальний кошт, який треба вкласти для того, щоб мати цифри, які дійсно відповідають. І по яких можна робити якісь висновки. Знаєте, ми ж слов'яни живемо за тими афоризмами і за тими принципами, які закладені ще там батьками, дідами, і доки грім не гряне, ми ж нічого і не зробимо. Так от питання, трагедія, свого роду трагедія в Ізмаїлі, вона так сколихнула санепідемстанції по всій країні, і коли тільки ми говоримо, що вода від води залежить, там від якості води, це ми так говоримо кудись там в небеса, а тепер говоримо абсолютно серйозно, тому що це серйозна загроза. Попередній ваш колега, який колись прийшов сюди, я пам'ятаю, ми писали програму в такому форматі, і поставили склянку з водою, будь ласка, він так, це з крану? Я кажу, а ви ж з крану пити не будете? Каже, подумаю. Як сьогодні ця вода? Наскільки вона, тому що, я знаю, принаймні, мені так говорили, що ті ж європейці, коли подивилися якість води, яку ми піднімаємо правобережно, звідти, чесно, то вони так трошки жахнулись. Дійсно, ситуація із якістю води? Не така жахлива ситуація, як десь, може, хтось розповідає. Виникають періодичні питання по поганій воді безпосередньо у певного абонента. Угу. Тобто люди виставляють фільтри, які не контролюють, і в яких розвивається та мікробіологія. Тобто не все, це не панацея. Так, ми маємо зрозуміти, якщо по 9-поверховому будинку на 8-му поверсі у когось з'явилася кишечно-кишкова паличка, так, то в принципі мінімум 50% будинку при такій поганій воді, які одночасно десь плюс-мінус мали стикнутися з цією водою, також би захворіли. Постійно моніториться якість води по місту. Є точки відбору. Це, повірте, кримінальна відповідальність для керівника підприємства. Тобто це такий головний біль ваш, за ким ви... І гратися з цими речами, повірте, не можна. Я споживаю воду, яка йде з поверхневого водозабору, і, повірте, я абсолютно спокійно можу вдома випити собі стакан води. Можливо, в ній є якийсь присмак, не той, як в Минайську, так? Тому що є певна коагуляція, залишки, можливо, алюмінію, сульфат алюмінію. Це ніяк не шкодить абсолютно. Перший показник якості води – це акваріумні рибки. Якщо ви маєте бажання, ми можемо з вами в будь-який момент сісти в машину, приїхати на лабораторію, на насосно-фільтрувальну станцію, і ви побачите, де, хто, в яких умовах живе. І рибки плавають, живуть, і дихають нормально. Оскільки я розмовляю з людиною, яка не перший день у цій системі працює, то я собі дозволю з'ясувати ті питання, які от цікавлять мене, і думаю, переконана, що не тільки. Ви згадали про насосні та водозаборні, як вони називати, джерела, вони знаходяться за територією фактично Ужгорода. Питання сміттєпереробки для Ужгорода, Закарпаття – це просто катастрофа, про яку на сьогоднішній день, поки що тільки говорять і б'ють там на сполох. Так от я чула від голови сільської ради однієї з, де знаходиться це. Він казав про те, що необхідність проведення каналізації, термінова необхідність у наведенні ладу із сміттям – це питання екологічної безпеки Ужгорода. Це настільки серйозно? Ми залежимо від цього? Це актуальна проблема? Так, дійсно, ми залежимо від цього, більше в частині поверхневого водозабору. Оскільки ці нечистоти, які виникають в процесі життєдіяльності людей, вони більш йдуть по поверхневому водозабору через потічки і так далі. Ми маємо річку Уж, яка збирає у нас стоки Кам'яниці, Перечина, в частині Березної. І ми розуміємо, що
очисних споруд, які там дійсно працюють, їх там немає. А якщо є, то знаходяться в тому стані, який бажає бути значно кращим, чим є насправді. А по Минайському дозабору, я вам скажу, з горизонту, з якого забирається вода, в принципі, нема того впливу поверхневих вод, які є по насосно-фільтрувальній станції. Ще одне питання, так? Буквально кілька тижнів тому, сколихнуло медіапростір України. Питання відключення води, от зараз не пригадаю, в якому саме населеному пункті, водоканал боргував за енергетиками, і ті припинили енергопостачання, і місто залишилося без води. Не злякайте нас. Не злякаю, такі речі можуть проводитися, і вони десь часто йдуть на користь підприємства, оскільки люди розуміють, що не доплачуючи за об'єм спожитих послуг, водоканал не має резервів, звідки ці кошти перенаправити для оплату за електроенергію. І якщо, про що вже говорили, ті суди, ті розмови не дають вагомого ефекту, то такі кардинальні заходи з боку обленерго, вони періодично і треба їх робити. Я навіть скажу, що люди мають розуміти, що за послугу треба сплачувати. Тариф, який на сьогоднішній момент він не є рентабельним для підприємства, він не економічно обґрунтований. Кожна недоплачена копійка – це недоплачена копійка або по заробітній платі, або по податках, або по електроенергії, або по всім тим складовим тарифам, які існують, а їх там більше 30, повірте. І дисбаланс на сьогоднішній момент 36-38% від існуючої вартості буде каналізуватися. Не вистачає, так, в тарифі? Так. Не дозакладено, якби. Так. І з цим пов'язана інформація, яка пройшла буквально кілька днів тому, про те, що з 1 серпня варто очікувати підняття. Ми очікуємо з 1 серпня підняття, але знову ж таки перше засідання, яке відбулося, були розглянуті наші документи, попередньо затверджені суми, які ми отримали в розрізі, проаналізували свої сторони, і ми їх трошки не прийняли. Ми не пішли на конфронтацію, ми просто хочемо відстояти ті позиції, які ми бачимо, що дійсно вони мають бути відстояні. І передали на Національну комісію пакет документів, які підтверджують ті там 10-12 копійок в загальному тарифі, але в межах, в об'ємі реалізації по місту в місяць, в рік, це досить серйозні кошти, які також викличуть певний дефіцит, якщо вони не будуть дотримані. Про який можемо говорити підняття? Це ми говоримо поки що гіпотетично, так? Гіпотетично, так. Коли вже буде це все сформовано і затверджено, ми однозначно вийдемо в ефір, дамо дату, з якої це все це почнеться. Наш розрахунковий тариф має бути в плюсі відсотків на 34-35. Національна комісія нам зараз підтвердила суму прироста на 24%. Скільки води втрачається, можемо говорити зараз через зношення труб, там неефективність, ще щось. Ми маємо зрозуміти, що в тариф дозволено закладати певний максимальний об'єм води, який Національна комісія пропускає по розрахунках. Якщо він на рівні 30%, то наша декларація 20-29%. Так, але є ще питання технологічних втрат. Тої води, яка використовується на постійну промивку фільтрів насосно-фільтрувальної станції. І говорити про те, що воно дійсно відповідає рівню 29%, я не можу. Я рахую, що втрати води в мережах значно більше. Тобто система, та робота, яка проводиться із заміни, в тому числі внутриквартальних, вона має вплинути на зменшення цієї кількості? Однозначно. Останній показовий об'єкт – це заміна водопровідної ділянки мережі по Минайська 3579, де було замінено близько 200 метрів внутрішньоквартальної мережі діаметром 90-110 мм з перепідключенням багатоповерхових будинків. Значить, ми там побачили старі теплотраси, які 100% залиті водою. Ми на цій ділянці знайшли близько 20 прихованих витоків, які не виходили наверх, а просто спускалися через канали теплотрас, десь в зливову каналізацію. Це штучна якась історія чи поломка? Це історія по всьому місту. Це ще все... Як це виникає? Що це? Це через зношеність? Звісно, зношеність. Угу. Ми маємо зрозуміти, що ті тепломережі, які закладені були під землею в каналах, в комунікаціях, досить часто прокладалися одночасно з системами центрального водопроводу. І якщо виток води попадає в стару систему нефункціонуючої теплотраси,
то виявити його практично неможливо. Це також колосальні зусилля, щоб знайти витік, наприклад, біля гостиниці Ужгород, зловити його на ринку Білочка. Так, і потім... Звідки воно витікає? Да, можна бачити, щоб воно з'явилося? Ми бачимо, що воно тече, а звідки воно тече? Це вже пошуки по каналізаційних колодцях і так далі. Ну, і оскільки ми виходимо напередодні, ну, такого оголошеного, достатньо активного попередження про те, що буде перебої з водопостачанням, буде припинено через певні роботи, то я думаю, що не зайве буде сказати про це людям, щоб вони кимось запаслися. Значить, силами бюджетних коштів, якщо не помиляюсь, 2006 або 2008 рік було профінансовано заміну аварійної ділянки водопровідної мережі по вулиці Капушанська, тоді що вона була, якщо ми перед Перемогою, від перехрестя Легоцького Капушанська до Дівоча з виходом на Сторожницю, близько 550-600 метрів. Це були дуже серйозні інвестиції. Це була робота, яку треба було, необхідно було закінчити от тоді, коли її починали. Ну, в зв'язку, знову ж таки, з недофінансуванням бюджетним, обласним, державним, воно відкладалося. Ми реанімували цей проєкт. Ми проштовхнули його через рішення сесії Ужгородської міської ради, виділили кошти, переоформили договори на виконання цих робіт. І спільно з і водоканалом, і підрядною організацією зараз будемо робити переключення. Знову, що воно нам дасть? От завжди... Це пряма економія. Угу. От це те, що варто почути. Це пряма економія, оскільки, знову ж таки, колектор, не колектор, а стальна труба 630, яка пролежала в землі 30 з лишнім років, і знаходиться на глибині близько 3,5 метрів, поруч з якою йде колектор 1500 мм скиду в Сторожниці зливової каналізації, дощівки мається на увазі. І ми бачимо постійний підток чистої води. В мене виникають, наприклад, сумніви, що та труба, яка стара в землі, що вона герметична. Вона, відповідно, не герметична, оскільки за ці декілька років там були і аварійні ситуації досить глобальні, які отак от точково проводились до ладу. Ну, надіюся, що 13-14 числа нам це вдасться спільними зусиллями. Тобто за два дні води не буде? Значить, за два дні води не буде. Це ми розраховуємо по максимуму. Mm-hmm. Якщо бути щирим, відвертим, ми плануємо ці роботи зробити за день 13-го і ніч з 13-го на 14-го. Ну, беремо трошки запасу. Найгірші беремо такі бувають максимально. Деякі, mm-hmm. Да, деякі випадки. І погода. І погода в тому числі. Минайський водозабір буде зупинено 8 годин ранку 13-го числа. Резервуари по місту, ті, які є існуючі, будуть наповнені 100%. Воду ми в обід подамо на місто на одну годину, десь з пів першої до пів другої. 13-го. Угу. Вечором дамо воду з 8-ї години вечора до 10-ї години вечора. Тобто буде можливість людям запастися водою? Так, щоб трошки обновити об'єм. Що буде на правобережній частині, важко зорієнтуватися, оскільки система змішана, і як буде проходити баланс верхньої зони з нижньою, ми зараз не можемо спрогнозувати. Тобто ті місця, які можливо перекрити, ми перекриємо. Ну, досить багато речей буде регулюватися в ручному режимі. В процесі самому. Питання, яке не знаю, чи стосується безпосередньо вашої організації, але все-таки зараз система життєдіяльності будинків переходить із жрерів на от ОСББ і таке інше. Стосунки із вашою організацією, якимось чином змінюються, вони зачіпляють вас чи ні? Однозначно змінюються. Я вважаю, що стосунки через ЖРР і напряму КП «Водоканал» в об'ємі тих послуг, які «Водоканал» може самостійно надавати без будь-яких ЖРРів і інших посередницьких структур, він трошки дасть підток коштів фінансового ресурсу для «Водоканалу», оскільки викачати навіть те саме підвальне приміщення ми можемо самостійно, правильно? Якщо у ОСББ немає насосного обладнання, немає спеціалістів, вони звертаються до нас, підписують загальний договір в межах тих послуг, які ми можемо їм надати, і по їхніх заявках ми співпрацюємо. Вони отримують акти виконаних робіт, які підтверджені, і тобто бумага моїх калькуляцій. Ну, звісно, це в цьому плані по водоканалу, я думаю, буде плюс. В загальному по житловому фонду тут треба оцінювати ситуацію трошки в іншому ракурсі. Ну, ви знаєте, арифметика, вона така штука, не завжди пряма, але все-таки, якщо тут плюс, там плюс, воно загалом, я думаю, що найбільша проблема – це кадри, які готові будуть взяти на себе відповідальність і цим займатися. Ще одне питання по життєдіяльності. От нещодавно я зіткнулася із інтерв'ю
європейського архітектора, який сказав, що тенденції в світі показують і налаштовують облаштування життєдіяльності міста таким чином, щоб зливні води, так, ми їх отримуємо, постійно ці от ливньовки, дощовки, щоб в нас вода стоїть на тротуарах. Місто намагається якомога більше залишити зелених зон, щоб ця вода йшла не в зливи, а щоб вона йшла в землю, щоб не витрачати кошти на її відкачку, переробку і так далі. Це ідея захмарна, чи вона все-таки актуальна, чи вона потрібна? Ця ідея постійно актуальна і одночасно захмарна. Для України, я так думаю. Так, тому що для того, щоб це все реалізувати, це колосальні фінансові інвестиції. Візьмемо, наприклад, ту саму площу. Але вони потрібні? Однозначно потрібні. Може, не так швидко, як нам би цього хотілося, але при вивільненні певного фінансового ресурсу на рівні держави можна взяти якийсь пілотний проект і спробувати це запустити, подивитися на результат. Відповідно, після цього вже приймати рішення по іншим більш глобальним комплексним проектам. Це загальна зміна системи водопостачання і водовідведення. Я ж наголошував, що зараз система каналізації загально сплавна. Що це означає? Це означає, що практично всі стоки, які виникають від життєдіяльності міста, в тому числі і дощові опади, які місто сприймає, попадає в загальну систему каналізації і виходить на очисні споруди. В деяких місцях навіть були зроблені перемички, щоб ті колектора, які відправляли чисту дощову воду в русло річки Уж без доочищення, вже поставили перемички, оскільки десь не санкціоновано за рішення певних людей, не будемо говорити хто, що, як, самовільно врізаються в дощівку господарську фекальну каналізацію. Потім виникають такі питання, як в прошлому році щодо першої школи, коли з чисто дощового колектора почали виходити нечистоти. Так? Ми знайшли проблему, знову ж таки привели до ладу ту перемичку, яка була за років 15 встановлена тому назад. Так що проблема досить глобальна. Як на сьогоднішній день у нас відбулося півроку, вже можемо говорити, аналізувати зміни в органі місцевого самоврядування. Наскільки важлива співпраця, чи вона потрібна, чи вона впливає, і як вона сьогодні працює з нашим депутатським корпусом, до якого виникали і виникають, і будуть виникати питання? Я вам скажу так, вони ще поки мене терплять. Тому що постійно на всіх комісіях, на засіданні сесії Ужгородської міської ради виноситься питання по водоканалу щодо залучення коштів міського бюджету по фінансуванню тих чи інших напрямів, які підготовлені нашими спеціалістами. Тобто ті речі, куди ми бачимо, що дійсно необхідно це робити, але своїми силами, своїми фінансами це зробити не можемо, ця ініціатива постійно виникає на рівні мера нашого міста, профільного заступника, потім в комплексі по всіх депутатах. І, як правило, вирішується на користь водоканалу. Ми маємо нормальну на даний момент співпрацю. Ну, в нас наша розмова добігає кінця, і я завжди закликаю, і дуже хочу оптимізму якогось мінімального, тому що все одно потрібно знаходити в собі сили, ставати і починати робочий день, і сподіватися на те, що буде позитив. В вашій розмові я сьогодні, краплю позитиву все-таки отримала. Структура функціонує? Структура функціонує, забезпечує місто водою. Знаєте, що в прошлому році з 15 вересня об'єктивно перейшли на збільшений графік подачі води. Анонсували, звісно, як цілодобово, але нема змісту в нічний час подавати цю воду, тому в деякий нічний період ми знижуємо до рівня пожежної безпеки, щоб там машина, наприклад, з пожежним гідрантом могла заправитися і поїхати. Не треба вночі стільки води на місто подавати. Люди мають спати вночі, якщо не забрати. Ну що ж, із цим побажанням, я побажаю вам спокійних ночей і робіт без авралу. Нам всім цього бракує. І навіть хочеться вірити в те, що і підвищення тарифів, будемо сподіватися на підвищення рівня життя нашого, щоб ми розуміли, що за послуги потрібно сплачувати, щоб ми їх отримали повною якістю і щоб ми могли це робити. Я вам вдячна і сподіваюся на продовження цієї розмови. Дякую за позитивних вам моментів. Спасибі нам, гарної погоди, чистої води і можливості фінансувати те, в чому є потреба у нас з вами. На все добре.